Олег Ляшко зараз з нами на зв'язку з Маріуполя. Приєднується. Пане Олеже, доброго дня. Ви знаєте, що запропонує уряд і Міжнародний валютний фонд українському народу в плані пенсійної реформи? Доброго дня. Я чув учора заяву міністра соціальної політики про те, що 16 травня приїжджає місія Міжнародного валютного фонду до України, і вони їх ознайомлять з проєктом пенсійної реформи, і після цього ознайомлять українців. Я вважаю, що має бути навпаки. От я зараз знаходжусь в Маріуполі. Ми разом із мером Маріуполя Вадимом Бойченком відвідуємо цілий ряд об'єктів, зокрема, 4-та міська лікарня маріупольська. Тут працює 700 людей. Переважна більшість із них отримує копійчану зарплату. І коли вийдуть на пенсію, не знають, правда, в скільки років вийдуть, зважаючи на ті реформи, так звані, які пропонуються, то отримуватимуть і копійчану пенсію. То от я переконаний, що ці люди заслуговують на те, щоб першими знати, які пенсійні реформи готуються. Тобто це має бути уряд не Міжнародного валютного фонду філії, а це має бути уряд України і звітувати в першу чергу перед українцями. І тому, коли є проєкт пенсійної реформи, чи підвищення пенсійного віку, чи підвищення страхового стажу, який дає право на отримання пенсії, спочатку треба ознайомити українців, провести обговорення, тому що це надзвичайно важливе питання, це доля кожної людини, яка працює, яка отримує, наприклад, санітарка в маріупольській лікарні, і думаю, так по всій Україні, отримує 3200 гривень на місяць, а лікар початківець 3600 на місяць. І тому для того, щоб людей була нормальна пенсія, по-перше, до неї дожити треба, а по-друге, отримувати нормальну зарплату, тому що лише механічне підвищення пенсійного віку чи страхового стажу, який дає право на нарахування пенсії, не вирішує головної ключової проблеми. Це нормальної пенсії, щоб людина, яка все життя пропрацювала, щоб вона потім не побиралась на копійчану пенсію, щоб вона не ходила по смітниках, пляшки не збирала, щоб вижити якимось чином. Тому треба головне ключове, це не підвищення пенсійного віку, а це детінізація зарплат, щоб нормальні були зарплати, щоб людина отримала потім нормальну пенсію. Тепер що стосується підвищення пенсійного віку. Середня тривалість життя в Україні 63 роки. І підвищення пенсійного віку призведе тільки до того, що люди просто перестануть отримувати пенсію, бо вони до неї не доживуть. Якщо уряд, якщо МВФ ставить собі за мету припинити виплачувати пенсії, так нехай так і скаже. А якщо вони хочуть, щоб люди реально отримали пенсії, то треба не пенсійний вік підвищувати, а треба підтримувати національного виробника. От я сьогодні в Маріуполі відвідував комбінат Ілліча, металургійний гігант. От треба робити, підтримувати власну промисловість, власні підприємства, для того, щоб вони мали дешеві кредити, для того, щоб в них була логістика, для того, щоб була підтримка, коли на експорт відправляють свою продукцію. Бо чим більше вони продадуть продукції, тим більша буде зарплата, тим більше буде пенсія. Тому для того, щоб була нормальна пенсія, треба підтримувати національного виробника, треба створювати робочі місця для українців, треба піднімати зарплати для українців. А уряд хоче підвищити пенсійний вік. Вони хочуть підвищити пенсійний вік, а я хочу підняти пенсії для людей. І сьогодні для цього є всі можливості. Зокрема, в результаті підвищення з нового року мінімальної зарплати 3200, додаткові надходження до бюджету пенсійного фонду 10 мільярдів гривень. От можливість піднімати пенсії. Півмільйона людей отримують пенсію в Україні, так звану соціальну, 947 гривень. Мільйони людей отримують пенсію 1,5-2 тисячі гривень, маючи 30, 40, 50 років стажу. Треба перераховувати, треба осучаснювати пенсії, і для цього є всі можливості, щоб це зробити. Але для того, щоб були кошти в бюджеті пенсійного фонду, найголовніше, повинна працювати економіка. А для того, щоб працювала українська економіка, вона не буде працювати за рахунок кредитів Міжнародного валютного фонду. Українська економіка буде працювати, коли і в Маріуполі, і в Одесі, і в Чернігові, і в Житомирі, і по всій Україні працюватимуть підприємства, працюватимуть люди, українці матимуть роботу, зарплату, тоді буде пенсія, тоді буде економіка, тоді буде потужна, розвинута Україна. Да, пане Олеже, ще одне питання. Напередодні останній день робочий був глави Національного банку Валерії Гонтаревої. Як ви розцінюєте її діяльність? Які перспективи того, що парламент ухвалить рішення щодо нової кандидатури? І чи є вона взагалі? І от, власне, сама Гонтарева не виключає, що її будуть переслідувати після того, як вона залишить посаду, допускає і судове, і кримінальне переслідування. Ну, а знову ж таки, всі закиди на свою адресу вона відкидає. Ну, от, будь ласка, ваш коментар відносно того, що буде. Yeah.
Діяльність голови Національного банку Валерії Гонтаревої має оцінювати не я, має оцінювати правоохоронні органи. Крім того, кожен українець по своїй кишені може оцінити цю діяльність. Коли більше 80 банків ліквідовано, люди втратили свої заощадження, а підприємства втратили свої кошти. Але я вважаю, що ключове насправді це не прізвище голови Національного банку, а ключове це грошово-кредитна політика, яку проводить центральний регулятор Національний банк України. Попитайте наших виробників, під які проценти вони можуть взяти кредити в комерційному банку. Це 25-30% річних. А наші зарубіжні конкуренти під 2-3% річних беруть. І от вам зразу не конкурентне середовище, зразу нерівні умови. Ми зразу програємо, тому що в нас дорогі кредити і короткі кредити, на відміну від закордонних наших конкурентів. Тому треба міняти не лише голову Національного банку, а в першу чергу треба міняти економічну політику влади і грошово-кредитну політику Національного банку, давати дешеві кредити національному виробництву. От я згадав Ілліча комбінат металургійний, на якому я сьогодні був. Майже 600 мільйонів доларів власники вкладають туди інвестиції. Але при цьому це робиться за рахунок власних коштів. А де державна підтримка? Де можливість взяти дешевий кредит у банку? Де можливість, наприклад, страхувати свої ризики чи давати державну підтримку, коли виходять на зовнішні ринки національні виробники? Так, як це роблять турецька влада, Сполучені Штати, так, як це робить Китай. Подивіться по всьому світу турецькі і китайські товари. Чому? Тому що держави допомагають їхнім виробникам. Чому наша держава не допомагає? А тільки то тарифи на залізничні перевезення піднімають, то дорогі кредити і все інше. Я вважаю, що ключове для розвитку країни – це зміна, радикальна зміна економічної і грошово-кредитної політики, мета якої – це створення робочих місць для українців. Коли в людей будуть нормальні зарплати і пенсії, я думаю, людям байдуже буде прізвище голови Національного банку чи президента. Ну, звичайно, якщо це не президент Ляшко. Я нікому байдужий не буду. А всі інші – да. А головне для людей – свою сім'ю прогодувати, своїх дітей на ноги поставити і мирне небо над головою. Дякую вам за відповіді. Редактори мені підказують, що вже немає у нас часу. Олег Ляшко, лідер радикальної партії, був з нами на зв'язку.